В День знань у Полтаві за парти сядуть 3200 першокласників, що на 400 більше, ніж минулоріч. До нового навчального року полтавські школи вже готові. На встановлення індивідуальних теплових пунктів, ремонт дахів, заміну вікон з міської казни спрямували 6 мільйонів гривень. Школи для прийому дітей повинні бути готові завжди. Якщо це потрібно влітку – влітку. Якщо це на новорічні свята – значить на новорічні свята. Сьогодні ми зібралися для того, щоб ще раз підвести підсумки, що підготовлено, що ще треба доробити. У нас є ще цілий тиждень. Однією з особливостей цього навчального року є те, що у Полтаві навчатимуться близько 250 дітей-переселенців з Донецької та Луганської областей. Їх вже розподілили за всіма навчальними закладами міста. Шестиденний графік роботи шкіл у Полтаві цього навчального року вирішили не вводити. Деякі зміни, говорять у міському управлінні освіти, стосуватимуться термінів осінніх та весняних канікул. Вони коригуватимуться відповідно до початку та завершення опалювального сезону. Взимку канікули планують збільшити на 2 тижні. Відпрацювання цих днів буде відбуватися за рахунок ущільнення шкільної програми.